Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні у Заліщицькому районі завершується пленер «Світ очима художників». Участь у ньому взяли 17 митців з Києва, Івано-Франківська, Кривого Рогу, Харкова, Бердянська. Вони впродовж 9 днів писали картини з Джуринського водоспаду, Червоноградського замку, панорами села Хрещатик Чернівецької області, повідомив головний спеціаліст відділу з туристичної діяльності облдержадміністрації Ростислав Яцьків. За його словами, писали художники картини акрилом та акварелью. Як повідомив Ростислав Яцьків, через рік планують зробити пленерну виставку у Києві та видати каталог. Я пишу картини в традиційній та нетрадиційній техніці. Це така складна техніка, бо вона об'єднує скульптуру та живопис. І я люблю багато експериментувати. Ось моя картина, ще вона не дороблена, тому що картини ми будемо представляти на виставці. Мені сподобалось перше – це гарна природа, друге – це гостинність і це такий простір для натхнення кожної людини. 35 волонтерів всеукраїнського проєкту «Будуємо Україну разом» допомагають робити ремонт у будинку в селі Рай на Бережанщині. Там мають відкрити геріатричний центр, розповіла представниця бережанського карітасу Ольга Бардадин. Хлопці та дівчата роблять ремонт у трьох кімнатах, де буде кухня, їдальня та кімната для відпочинку. На матеріали витратили більше 20 тисяч гривень. Це благодійні внески. Більше про це далі у сюжеті. Це майбутня кімната для відпочинку. Тут волонтери розпочали шпаклювати стелю. Зовсім не важко, це мотивуюче. Нас підтримує наш майстер, дуже хороший, нас всього навчає, тому це не є важко. Допомагає дівчатам майстер проекту «Будуємо Україну разом» Сергій Костюк. Чоловік каже, зараз стіни готують до фарбування. Зараз стіни поштукатурені якби сірим кольором, таким, і воно знаходиться в такому сипучому, грубому стані. Ми їх шпаклюємо, щоб стіни були гладкі, ідеально рівні. І далі буде йти покраска. Це перша кімната для відпочинку, ми вже майже її закінчуємо. Потім ще раз повторно пройдемо і будемо займатися іншим. Також в приміщенні оновили систему опалення. Тут дуже був слабий поток води від того будинку, і нам довелося встановити допоміжний насос, щоб нам додавало давлення на систему, щоб було і душ, і так само, щоб у котлі було давлення для системи. Також довелось трохи котел ремонтувати, бо його ніхто час від часу не ганяв, бо не вмикав. Система трохи була застаріла. Зараз працюють всі батареї, всі поверхи, приміщення повністю отаплюється, а також цей котел гріє нам теплу воду в душ. Бережани – 59-те місто, де волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» допомагають ремонтувати приміщення, каже волонтерка Ганна Іванова. Почали діяти в 2014 році. Ми почали спочатку на сході то робити, допомагати сім'ям, просто облаштовувати домівки, щоб їм було куди повернутися. А потім ми зрозуміли, що не тільки сім'ї на сході потребують допомоги, але й вся Україна. І з того моменту, десь 2016 року, ми почали їздити по всім областям України. Я сама з Кривого Рогу, до нас приїжджають з Харківщини, зі Львовщини, з Закарпаття, з Одещини, дуже багато. За 5 років у нас побувало понад 2500 унікальних волонтерів. Будинок, у якому зараз триває ремонт, знаходиться на території Мисливського палацу Потоцьких. У ньому колись жила прислуга. Ідея відкрити у цьому приміщенні геріатричний центр належить бережанському карітасу. Оскільки там верхній корпус, він вже наполовину зроблений з ремонтами, ми думали, давайте ми ще доробимо ремонти і втілимо цю ідею. Звичайно, це все волонтерськими засадами, і силами, і коштами, і ярмарками різними, які ми організовували. В будинку ми можемо приймати житлових місць до 20. Це спокійно, з великим комфортом, тобто може по двоє чоловік жити в одній кімнаті. Ми плануємо, що люди будуть жити наверху, а на низу будуть більше займатися такою, буде столова, їдальня, кухня, така світлиця, де вони будуть разом проводити час. Волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» працюватимуть у Бережанах до 19 жовтня. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.